Аля. Це Ольга Макарова, слідча. Дещо сталося з Поліною. Я тобі казала, жерти менше. У неї були проблеми з вагою. Ми радикально боролися з кожним грамом. Радикально це як? Підлітки в перехідному віці сприймають все гіпертрофовано. Там пиятика і антисанітарні умови. Я нікуди від них не поїду. Я сподіваюся, що ви будете пильними та уважними до своїх дітей. Паскуда. І в нашій школі не станеться лиха. Я давно твоєму діду кажу, що тебе треба здати в дурдом. Йо, предки. Ти ж мав йому допомогти. Грузуйте очі, чи нам поздихати, щоб ви нас помітили.